Пішлись ми? Я так і не порозумів. У мене тут чорний екран. Зафунгувало це? Це не зафунгувало. Пішло це, не пішло? Ніч не розумів. Pictures Live. Айбо. Playback error. Connecting to the software. Ага. Та робить. Ні? А ну я поникав. Господи, із цими софтверами. Ну, та робить. Добрі, видко чути. Все, супер. Я ся вже напудив, щось не робить. Так, треба тут додати оголошення, аж пішлись ми. Здорово, Томаше, як ся маєш? Давно тя тут не було. Вчора не прийшов на клуб конверзачний, мав другі плани. Маленько. Ну, ми се низько даже не запоздили. Добрий вечір, пані Кобосурканю. Доброго здоровлічка всім. Ну, та... Ну, пішлись ми. Парада. Так, що кажеш? Потихо та ходжу до тя. Деня не було. Ходиш. Ходиш, ото я давно не стрімив. Так, та що, у нас низька прогулка нову панонію. У мене новий модний калап. Ви видите? Це мені випав із відер скелетона. Його можеш просто покласти на землю, я так знав. Крута штука. Дуже знячинить модного челядника, чесне слово. Ай, сміх. Можеш сяк мати всяких пару. Ну. Щось тут взагалі стало. Значить, здоров'я. Якраз, слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Якраз зайшов до нас Майк. Ми йому попробуємо забрати деяку копійку на ремонт його мотора, котрий йому мацкалі потовкли. Значить, в описові до цього відео маєте і банку, і номер того, і банку, і номер карти привата, куди вам майстично, туди му можете заверечі гроші. А ми тільки у моєму світі, у самобавці. Так, треба нам повмітувати те, що нам не треба. Із жебів. Многовня каміння, многовня земли. Каміння інде було. Каміння інде дулі мав. Но. Тут давно не було. Я би взагалі мав дяку, знаєте що? Ого. Я би мав дяку. Кампет, що все таке повне? Де мені каміння дівати? Я би мав дяку кудись попутювати низько. Є в мене таке, ж я би хотів щось. Ага, тут вже перепалено, я вижу. Ага, тут в мене швидко приложеного має бути. Раз видав лише туйка.
Так, є в нас собою постіль, ото дуже добрі. Вілоньки можеш видав от класти. Сюди. Ні, вілоньки у мене тут мали стояти. Ой, кілько вас много. Яка версія? Воно не писало. Воно десь тут пише 1.20. Ну, послідня. Послідня 1.20 якась там. Корчу то що? Збираємо витя на корчами. Ні, ото так сленгово. Йой, щось було. Мало подглючило. Корчу то так сленгово кажуть на мотора. Стоп, качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. На корчол є, вержу сюди, бо із банком фурт проблеми. Півдруга тисячі завер. Йой, та Юркося, вижу, домак не бавить. Це, аби сте знали, наш фурташній позирач. Між іншим, у мене гувіня. Я лиш поливку з грибів їм, ти більш нич. Причому вже давно. У мене тут просто файно гриби ростуть. Та я то-то. Та я се цак іду, гриби збирав, та й поливку сербав, та й файними. Та й порядок. Но, хотів ще вам ся дачим похвалити. Айбо перед тим треба мені видав зайти до хиш та обновити список. У хижу ми доклали, ферму лави ми вчинили, і булі, і желізо, і смерека в неї, все в неї. Штрека лунгарської. Напівавтоматична ферма городина я не буду чинити. Бо мені не інтересно. Експедиція знайти ще одне село. І сесь ми знайшли, насправді. Робітное, кіттємете. Що пишете? Ну, то тут по-русинський інтерфейс, видите. Можеш підписати книжку. Інтерфейс або по-русинськи. А що там пишеш? Не є жовтих косиць, та й поливками добре буде. Або ото вже треба... ото може буде і сяк, ні? Це... Я не пробував нігде. А яка то буде поливка тоді? Процент треба домалювати. Проценти чому? Всі у книзі, ошукіком по процентах прийшов, це за що кажеш? Господичку. Айно, все. Туплю, значить... Туди так. Туди вже так. А тут ми дали що никали. Ферма з фрасами є, діамантова серсама, можеш казати, ошушитка є. Я собі вже все діамантове перечинив. У недері ми були, ферма тростина автоматична є. Гінде стоїть видкої. Парадні штації поклави, стіл на забаяння в ній є, лабораторія наварення всячиного всього в ній ще не є. Найти джунглі, найти недерові дерева, забити гаста, декорувати портал. Портал їм вже декорував. Треба нам нові цілі ще написати. Що ще можемо такого? Що ще можемо собі такого придумати? Низько я хочу путювати. У мене тут вже було записано знайти джунглі. Або крім джунглі треба нам знайти тундру, студінь якусь. Знайти студінь і геокрему ціль можеш собі учинити відбити рейдерів. І це важна ціль. Ми планували з рейдерами бити, і ми з ними бити будемо. Не знав, правда, ще лише коли.
Но. Я у робітному, кіт знаєте, у робітному я село загородив. Мені се видить, що я на одному з послідніх стрімів з самобавки я вказував, що в мене там вже був файний прогрес. Так, цукрова тростина туйся паранну набират. Цукрова тростина ся паранну набират. Стоп качает пау бич мазафака струке Я себе перепутав. пак. Джоні Струк виграв жолика з рук. Джоні Струк виграв жулика з рук. І все файно, і все файно. Джоні Струк виграв жулика з рук. І все насправді файно. А туди нам треба ще сяк туди обновити, айно? Добрім поклав. Ну, я планував чинити ще таку хитру ферму на золото. Таку би не треба було лізти в недер. Вона у мене туйка. Значить, схема дуже примітивна. Ож, туйка у мене утсік на розплоджування. Там у мене є пару свини. Туйка, видите? Я їх туй розплоджу, там маленькі свинчата туди падуть, видите, поміж ланци свинчата падуть, а великі не стаються, та великі ся туй стають. Ну, то вони собі туйся плодять далі, і я чекав, коли буде блискавиця. А вже коли буде блискавиця, то вона вдарить сюди, у громовиці сесі, близько громотводи. І свинчата мали бися перечинити на зомбі-піглінів. Видав. Ну я десь таке читав. Я хочу провірити, як воно фунгує. Кіть воно фунгує, та я потім ще можу учинити зону на збор того. Забивим нолик один, де? Забивим нолик, направду? А ну чекай. Де? Стоп качает пау бич мазафака струке Направду. пак. Значить, Джоні кілько то мало Струк бути. виграв жолика з рук. Туди сяк мало бути, айно? Ну, не думайте, я нікого дурити не мав, дякую. Я тот один нолик не увидів, перебачте. Стоп качает пау бич мазафака струке пак. Бо сорканя сьогодні добра. Так, мені тепер треба калькулятор. У Б пак не було. Там. Що у нас там? 4695. Ми тому додаємо 103. Айно. То у нас буде 4798. Добрім полечив? Добрім полечив. Так мені сьогодні. Комісія страшна, Найся не приказує. Ну. Низько уже вам ся похвалив, айно. Ідемеся провеземе у тото. Ідемеся провеземе у слідуючі села. А, ні, ще не все. З чим вам не все вказав. У мене є ще одна обнова в процесі. І це ще ніхто не видів, ніхто не знає. Може, знаєте, є в мене туйка така на фіглю вчинена темниця-світлиця. Я туйка цих фраз мав. Раблівська темниця-світлиця. Темниця-світлиця. У нас все видко. Вона називається світлиця, бо їмся туй видко. І, видите, їх тут доста много. Там у мене є і посоркання одна імлена. Ну їх тут було більше. Я вже пару 20 виселив. Бо я їм чиню нормальну темницю.
А нормальна темниця у них буде туй. Я там ще один путик учинив сюди. Сюди до Літуйня якраз було місто, і руно під ними, руно під ту світлицю, буде темниця, вже така нормальна. Вона, правда, ще лише в прогресові, а я нігде, я табличку ще не зробив. Ну, мені ся любить, як воно буде спроєктовано. Такий дуже масивний вход. Читавий. Так, тут вони вже мають лише єдиночні камери, бо там горі і по двоє, і по троє, деколи було, з ними було дуже тяжко. Я одного, кой хотів повести гет, а вони мене пробували стріляти та забивали другого. Та я сяк утратив пару в'язнів. Ну, я прокопав гінде путь, аж слідуючих я, видав, буду замітувати прямо сюди, бо через двері то буде довго, напряжно, сяк намного легко буде. Ну, та раз сяк, тут у мене буде сяка темниця, ще буде розростати, я думаю, я ще когось інтересного імлю. Насправді оригінальна ідея цього була в Івана Бережника. У нього там якраз теж коло грибика, його коло грайндера на моби, всякого, у нього теж там АЦК, темниця, світлиця, і ідентична до сьогодні насправді, я теж щось таке би учинив. Ну, та можу поїсти, ото не була моя оригінальна ідея. Тут не раз без змін, тут якимсь учинив грибик та поклав їм був всяку систему на сортування сміття всякого, яке з них паде. Доста ми ся полюбило, бо сись дзвін себе не оправдав. Я так думав, що я покладу дзвін та буду у нього дзвонити, ось це суд там горіться заспавнилися якісь. А воно не робить, воно мені раблою посвічує. Видите, раблою підсвічує, а цих зомбаків не підсвічує. Ну, добрі, то не бай. Ідім, провеземося провеземося у Лингарськое, а вититься пак уже провеземо у Робітное, укажу вам, що там як. А далі будемо йти путювати. Здоровля. А, і ще одно з найважних обновлень нижніх. А я що, голову не взяв? Я голову від скелетона лишив там. Ну, не бай. Одно з найважних нижніх обновлень. Я знайшов нормальний шрифт на чат. Бо у мене там по дефолту був якийсь другий, котрий на латинку йшов нормально, а на кирилицю не йшов, та воно мені Times New Roman на все давало. Дуже неудобно було. Зайшли сте в Майнкрафт, не виділи сте нашу бесіду. Пак у штимованнях, у язиковій сякся має кликати. Руснацький, Подкарпаття, Україна. Є у вас таке? Голову з дома не забув. Забив їм дома голову від скелетона. Кіть бути май конкретним. Так, штація, село Лингарськое. Виділи сте, я яку штацію файну поклав. Секу. Я задекорував і портал, бо він був під стиль цієї штації. Воно, правда, не є під стиль цього села в общому. Бо мені сьогодні що я ся постарав. А треба буде косиць назбирати. Всіх жовтих. Поникати, що то буде за грибна поливка така. Що вона буде давати. Добре, тут у нас епінці без якихось серйозних змін. Я у Лингарському ніч більше не чинив. Тільки як поклались ми були ферму на желізо.
фунгує. Як ми поклали були ферму на желізо, то я біля неї ще вчинив ціку загороду та маленьком туй займався генетичними експериментами над людьми. Наплодив шилиякі барви. Було ми досить інтересно з тим все побавити. Оранжовим даже знайшов. Ну як знайшов, учинив їм все, я все нафарбив сам. Туй, а чи лиш білі були. Ну, севня туйка біля ферми желіза така АФК позиція є. А цяка тут собі можеш спокійно чекати, ні котя, ні кине. Можеш даже вилізти май високо. Можеш даже никати, де вони там будуть спавнити. Так, не є? Як у вас не є? Такий у мене є, а у вас не є, значить у вас щось недобрі. Це послідня у вас версія? Ну як послідня? Це на Java бавите, це на бедроковий, бо на бедроковий не є. Де кінь коника сме лишили Стоп, дома. качает, пау, бич, мазафака, струке, ебак, пак. Мушу бігти, та дубю, би красное число було. Ага, мушу бігти, та добів би красне число було. І цьому кіть даме 202, та кілько буде, ану. Правду кажеш, буде іпне число. Кампець, це мені он страшно, якісь ти всі продуктивні. Намного майситний суп робить. Удвічі майситний супчик чинить. Ого. Ну, буду никати, буду експериментувати. Хотів вам указати то-то. Як їм портал задекорував. Тільки у Ленгарському теж є вже свій портал. Гінде. У мене туйкам ще закладував всю територію. Хотів ту хижу класти. На ще шеляких бібліотекарів. Та й там і озеро вчинив маленькое. Та задекорував їм туйка вже портал. А цяк визират. Мені се виде тож доста паранно. Туй був много майскромний портал сперед тим. Ну як, простий портал, такий нормальний. Тепер він уже май паранний. Уже не ганьба в нього заходити. Ну. Та не вчинив він, правда, ще порталу робітному. Треба буде. Так. Ану, сюди кіть покладемо ще косицю. Та буде вже чудна поливка. Ну, будемо кушати, це буде добре. Май потом. Так, сутуня, які гроші. Гроші в мене раз буде. То вже вечоріє. Що вам хотів казати? Поклавимося сись модульна карта. Доста ми ся полюбив. Ну, туй ми є хижа, моа. Айно, я тут живу, туй наша перша хижка на березі озера, з котрої ми зачинали. Далі ми поклав сю махіну страшну, проклали ми штреку сюди в Ленгарське. Далі, із Ленгарського у мене є ще одна штрека, яка веде у село Робітное. В цим путем ще ся видав зо мною не возили. Та, видите, село Робітное я обгородив стіну, бо я ладився так, ось у всьому селові я буду приймати рейд. Яся ще, не наладився ще не чув собі сили, ось я готовий. Що? Не голод, що візуально се вказує, а як довго де бігати. Ну, ось як довго держить. Добрі. Ось, гиби єдиниці того голода будуться розходувати не так сильно, не так шиковно. Айно? Ну, та у робітному поклавим теж штацію, бо провів їм штреку. Та й поклавим там 3 хижі. Ви видите, тут є друга богачівська, та й третя туйка.
Та можемо ся туди привезти, та там уже так і ляжемо спати. Та укажу вам, що ще там у тому селові є. А далі підемо так, де путювати. Хвала Богу, я з собою постіль взяв. 20 факлів у нього є. Та підемо десь далеко. Ну, штрека у робітної, руно така же штрека у ленгарської. Я учинив її у такій самій стилістиці. Мені ся полюбило. Та й плюс уже, можеш казати, що мав їм набиту руку, вже знав їм, як ото чинити. Ну, та й хвала Богу, воно недалеко. Тільки ну, плюс-мінус така сама дистанція із дому до того, така сама від ленгарського до робітного. Та й так розумію, що треба нам дати тому якусь історію. У робітному є церков. Треба там буде вже покласти. Ну, тепер уже є тут і полиці на книжки. Перед тим мусив їм класти бібліотекарну таку штуку, постамент, то катедру. Так, штація село Робітное. Тут видите, така доста простенька штація, без якихось ультраефектів, така доста скромна. Ну, пойте виспимося. У мене там є припрятана постіль у хижі, у коваля у хижі, на пуді. Мусив їм розібрати там лютра була геть долі, або мусив їм розібрати, бо приходять селяни туди, пробують лізти на літру, і вони ся там обстають, і відкапчуються від свого робочого верштака, і, ну, а далі я пак ходжу і глядавчи. Щось подглючило. Так, тут є якесь дерево ще, котре їм хоснував на стройку. Ні в року штрека, дякую, я ся старав. Ну, тільки вчинив їм якусь таку чудну гібебашту. Не знаю, як це назвати. Мені ся відділо, що тут щось всякое треба. Може будете мати якісь ідеї, задумки, як це можна подекорувати. Ну, а взагалі я тільки планував слідуче. Є в мене ця стіна, котра йде кругом села. Та хотів я учинити рейд і прийти сюди із рейдерами ся бити. Мені ся видить, це доста добра фортифікація, і це би було інтересно. Но є нюанс. Іду вам дораз укажу. Під цим селом є... Перебачте. Під цим селом є величезна яма, і мені ся видить, що є великий шанс, що рейдери, які це заспавнять, то вони у ту яму впадуть. Ген там. Тільки в мене де... Так, це який бік? Де в мене сівер? Ага, сівер, запад. Айно. Значить, на западних воротах ото файно видко. На западних воротах то файно видко, тут і сися яма. Видите, туди долі. Доступ у ту яму є як із вон виціть, так і зумну індика. Тут є такі парадні ворота. Доста не піло, не? Петре, ніч ти не припоминав? Ми за щось такое низько вже говорили. Ну. Та в ту яму є доступ і виціть.
Та я маленько боюся, ож може тут ті фраси якся заспавнять, та вони впадуть сюди. А туйся з ними бити буде тяжко, бо тут ще й кріпери всякі, мамина мама. Ну, коротше, напряг. І все лиш єно за що переживав. Ож, кіть буде битка з тими хактошами, та вони лиш сюди не попадали. Бо то їх буде дуже тяжко, муторно визбирувати. Ну. Та якось так. А взагалі стіна, мені ся видить, получилася дуже паранна. Така доста моцна, у іному стилі. Ну, а у церкви хочу у церкви покласти. Пустіть, не будьте добрі. Хочу у церкви покласти. Я ти нічого ще не продавав. Хочу покласти полицю з книжкою. І у тій полиці буде книжка стояти. І у тій книжці, понятне діло, має розказуватися ож щось за село, щось тут діє, якась історія села. Я собі так придумав, ож село Робітное та й село Ленгарськое між собою нігде не дружили. Понятно, то було спозад Трудового кодекса, який фунгує там і там. Бо Трудовий кодекс робітного видко нараз. Взяв серсаму в руки, рахуй, пів роботи вже і зробивсь. Ткося фурт лінує, та тот за вчорашнім днем лиш банує. Наробленое тіло і істини буде бірувати. А, не наробленое тіло і істини буде бірувати. Ну, розуміємо, ж, у всьому селі люди знають, що таке робота. Робітное, як-не-як. У Ленгарському було все домак не так. У Ленгарському я у перший раз за мою історію знайомства з Майнкрафтом видів челянника у зеленій сорочці. У зеленій сорочці то такий челянник-ленгар, котрому не клади інструмент, він натяся висвище, він робити не буде. Щось якийсь даже ефект на мені був. Або правда, більше здоров'я ми відновило. 5 єдиниць здоров'я ми дало. То треба туди ще косиць з собою брати. Крута штука. Направду крута штука, я і не знав за таке. Йо, який у вас той косичений дворець. ще 3. Парада. Тепер мав 26 порцій чудного чудняка. Так, що пишете? Селяни в яму не падуть? Ні, не падуть. Вони туди чогось не ходять до мак. Айбо я і закласти тут у яму просто так не можу, бо... Ну, у селян є путик сюди. О, а ця лодька, яку я прийшов, був перший раз у село Робітное. Кампець, то була така пригода. Я сюди прийшов був, та й все, я ся тут закляв. Я не хотів йти домі. Мені тут так було добре. З робітними людьми усе хочеться жити. Так, хижа скоряря Федора. То ви Федор? Стоп, качает, пау, бич, мазафака, струке, ебак, пак. Куку, серу ти на руку. Кілько там було 201? «201» – це 102. А ну, чекайте. 201. Стоп, качает, пау, бич, мазафака, струке, ебак, пак. Куку, серу ти на руку. Дякуємо. Так, там що, дощ є опадати? Ясно. Ага. А, я тут на подіщі ніч не встиг учинити, добре. То я у другій хижі сплю.
Туйня камінняки добре тямлю, айно. А той газдуги, видите. І це все каміння туйка було не просто так. І це, ясне діло, клалася стіна. Так, щось мало подобають на совєтський пропагандистський постер. Віларіба та Вілабаджо. Мегаля бухгалтером не класти. Ясно. Не вірите в мене? Ну, та й не бай, я знав, де я нетрібний, а де я добрий. Ну, туйня у робітному ще сад. Маленько у ня туй пшениці. Я туй в основному на хлібові жив, бо худобину ще много не було. Туйня маленько сад. Та я, коротше, бовся, аж кіть нагоду буде йти то трейд, та він можеся заспавнити туйка у Нустіна. Бо тут доста повно міста. Ото гибно не гарантовано, не факт, що так ся стане, а й бо видав гонно ся стати. Ну, так і ся стане, та вже не бай, уже най буде. Так, туйня мангри. Сесе вже по справді обнова. У мене мангрів ще не було у Сівбавці. Я той казаки строїв стіну, та мені мангри приніс був тот путівчий шифтар. Я в нього купив пару був. Та я ще й, слухайте, не збирав саджанці. Ну. Треба буде десь вдома посадити собі. Там біля хижі. Не знав, правда, де то запарує. Так, туйня булі ростуть. Пшениця. Туй мурник робить. Десь пішов, правда, або я в нього ту маленьку тиглу колекціонірую, котру я в нього таку і купував. Ну, тут у нас южні двері. Правильно розумів? Айно, южні. Тут у нас южні двері. Тут у нас водні двері. Я не знав, це вони пролізуть через воду. Кіть хактуші будуть йти. Як це гадаєте? Це залізуть? Бо вони гиби під водою не пропливають. Та я си так подумав, що це буде, ну, доста аб'юзивний метод. А тим більше у мене тут під водою. У мене тут сюрприз. Я не знав, що він там дежурить. Ну, все круто, все круто. Так, треба йти спати раз. Кемпець дежурний голем. Ну, хижа Микули Ковача. Я тільки сплю в них. На пуді. Квартир знімав. Або вони мені теж, видите, приставили сокотача. Бо Біру знає, що я тут собі придумав. Сам на пуді. Фе. Стоп качает, пау, бич, мазафака, струке, ебак, пак. Ей, затвинкай, біла дівко, та й файно гузичкована рано яся вкрив у твоїв біловпичков. Ну, тут вже пішли з Коломийка 18+, або Ісюм десь чув. Ісюм десь чув. Так, кілько там було ще 103. Красно дякую єдному сокирницькому бітангові. Так, де то мав писати? Редагувати. То у нас буде 5304. Не можеся якось придумати, аби воно автоматично додавало, бо мені фур треба в окрему панельця переключати, аби то міняти. Големи, що в загроні, що в робітному, у водіся куплють. Тако нагло паскудно в хижу Ковача зайшов. Я й цю хижу поклав. Никита, будеш мені приказувати. Никита, я в ній такий файний балкончик тільки. Ось, видко ціле село.
Ага, туй. Господи, я вже подумав, що я кукер не взяв. Туй, то-то. Лишили мені лам. Газда десь пішов, казав, що дораз прийду, та й не прийшов. Треба поникати ці лами не крадені, бо всяко його набити. Ну. Коміно тут, так і у кожній нормальній ухижі. Видите, у ті ухижі теж коміно є, і у ті ухижі коміно є. Я там коміно не встиг доширити. Вони ж не виділи. Вони ж не виділи. О, та тут видав мож... О! Та я можу до хиж ходити так, не через двері. Це я в них айпінасяк, а пінасяко я не знав. То не знав. І це тот віджит, який у них на сайті. Просто ось він не обновлять ту цифру автоматично. Я не знав, як то вчинити. Не знайшов їм. Йой. Ага, тут я маленько копав, там нічого інтересного раз не є. Ну то що, чистовані, треба нам никати, де би ми йшли путювати. Перед тим, як знайшлись ми були з село, та возились ми були ще сюди, через цю воду, туйка. Туйкось ми обійшли були сись острів цяк по кругу, вернулись ми і вже туди ми заплили були сюди, та й знайшлись ми були село Робітное. Туйка всього бока у нас є аутпост тих фрасів. Я його видів здалека, але я до ньому не підходив. А у того бока на сівер ходились ми давно. Та де йдемо? Йдемо на запад, на юг чи на виход? Пишіть у чаті, голосуйте. Так. Нагоду не пишеш у шкалу таку із комісією? Бо так розумів, що не два... Ні, я пишу цілу цифру, яка прилітать, а там уже то та комісія свистатися на ту комісію. І так на добре діло заганяємо, я пак ще й своїх довержу. Бо то, і ще то удмітувати буде дуже тяжко. У океан, у теплі краї, то значить на запад треба буде йти. У океан. Бо тут, це хочу поїсти у сись океан. Можемо і сюди піти, можемо і у сись піти. Можемо ся і туди повести, ну. Ну та пливім туди. Так. Лодька у нас є, постіль у нас є, блоки у нас тут. В принципі, ніч нам не хибить. На Южний Восток. Та ми вже... сюди ще можеш проплисти. Ні, ми попливемо сюди, вийдемо у океан, а от вже будемо йти на Южний Восток, десь туди. Так, або був то вчинити, то треба нам вилізти. Тут, видав, майніжного метода вилізти не буде. Так обошіковно. Та буде сяк. А штреку я парадно вчинив, ні? Штрека файна, мені ця штрека дуже любить. Та поплились ми. У новій... Ого. Та й все. Та й конець. На цьому... на цьому наша передача нашого путьовання закінчить. Ні, брешу. Не так все легко. Мене не сперти. А я вам нагадав, що ми ці гроші збираємо не просто так, а наш цимбор, котрому ми перед тим збирали на планшет, тепер воює, тепер є на фронті, та постріляли їм дуже сильно мотора. Та треба їм того мотора поремонтувати. Навіть два мотори їм постріляли. Та кілько вже зберуть, тільки буде добрі. Та збираємо
гроші маленько їм на то, на ремонт, бо можна було поладити машину. Та в описові відео знайдете і банку прямо йому, і теж номер приватовської карточки. І дуже маєте дяку, щось у туй виписало, то можете заганяти мені. Я все перезажену теж Майкові, просто ож мусите розуміти. Там буде комісія. Качает, пау, бич, мазафака, струке, пак, пак. Єден. Єден. З цим я согласний, значить. Сяк туди буде. Що там пишете? Найліпший моряк-горець. Найліпший моряк-горець. Не безюно їм це я вас добрі порозумів. Хай буде то нормально. Ну, в ідеалі я би хотів ще у робітному покласти портал. Бо у мене був портал у кожному містові, де я ся люблю тусувати. Яка файна сися. Западина така, глибочезна, страшезна. О, вау, круто. Доста паранно. Така класна заглибина. І тут теоретично теж можеш покласти тот, як це кличе, conduit. Айно. Ники, ти що там? Там портал? Або під водою? Там золото є. Круто, ми йдемо туди. Що там чути за Радіо 1? Радіо 1 фунгує, просто я не мав час ходити. Маємо бути ганьба, або всяк є. Подводний портал. Кампець. Я такого ще не бачив. Ага, там, тут і. Затопельники. Сокотять. Та що, йдемо ним? Так. Требася приладити. Раз треба заїсти. Учинити собі запасне їдіння. Та що? Маленько ще ближе підпливемо, а цяк. Аби це якийсь непростий портал. Туй. Це ще якісь структури туйка. Видите? Такої гиби руїни якісь. Масштабні такі руїни. А, і туй, никайте, і туй. Це такої гиби якось затоплене село. Майнкрафт Skyblock є в списковій, ми його будемо бавити. Коли нам ще треба буде у острові добити 2000 людей, а після того острів ми відкладемо надовго, а підемо в Skyblock. Що він ще не вмер? Скільки хотів раз бити? 5 разів треба було вдарити. Ужас. А! Якусь рибку імів. Я видів сундук там. Це що, риба вмира? То я рибу побив, це що? Надіюся, що не я. Я видів сундук. Він десь там був. Так як у вас туй? Вони ся туй гиби спавня, тайно? А, ту є.
Не відкриватися. Чогося не відкривати? То видав, треба то розбити. Ай, ай, ай! Я б розумів, то бо він ся відкрив, треба над ним тот блок розбити. Так. Де є? Де є затопельник? А тот, що майблизько був? Пропав десь? А чого? Чого? Капець. Ну, подихались ми, добрі. Так. На мапі можеш стояти з шифтом. А, на магнії можеш стояти з шифтом, та не буде боліти. Ага, поняв. Йой, а то вже ніч дораз. А де ми лодька? А де ми лодька? А, гінде. Фух. Так, я тут золота знайшов. Так, я іду раз висплюся, а далі буду розкопувати тот. Буду розкопувати тот сундук. Кампець, як все так і близько. Я сюди просто ніде не виходив. Йой, Мигалю. Я ти кажу. Ай, капець. Сміха. Так, найзаїм. Так я все вепнув туди. А я був такий безювний, що нормально, дораз вилізу, та й все буде файно. Щось звідаєте? Кілько там тепер людей? Де там? Я сам? Кілько тут людей? Інтересна дамба, айно. Така доста нечекана. Никайте, там скелета і не горить. Ха! Слабак. Так, значить, мені треба буде чеканом розкопати над ладою то-то. А, в острові кілько людей. Було у мене у селові 1860. Щось таке. А де? А де фраз? Тепер туйка був. А, там така маленька ладочка. Куди фраз пропав? Він перше на мене плив. Так, обсидіану то круто. Все то добрі. Золоті боканчі, лопата. Меч. В принципі, непогано. Могло бути ліпше. Могла бути якась та карта. Йой. Могла бути карта
де би було указано, де щось добренько ся находить. А то що таке? А, то риба! Ото така риба! Ага. Я поняв. Я вас порозумів. Треба би оздоровлічко нам поладити. Так, гнилое м'ясо нам видав з собою не дуже треба. Нам треба поникати, куди ми йдемо. Айно, ми тепер, коротше, завертаємо направо та веземося у того бока. Пливемо у того бока, май точно. Ми поникаємо, що знайдемо доброго. Карти у кораблях, ага. Мало у Ютуба про активне позирання лайвстрімів. Гірший юзер експіріенсів Твіча. Ож не можеш відписувати напряму другому тому членникові. Маленько в нього подвиса добавка. Бачу так. 60 FPS, 52, 46, 40. Там якийсь острів. Треба поникати, що там є. Та й казав їм, в острові нам треба 140 людей приблизно ще лиш. Казав йому, що тепер там 1860 приблизно, а треба нам 2000. О, корабель, никайте. Це корабель, ні? Значить, нам туди теж треба. Це дуже близько. Його такуй видко. Його такуй видко на карті. А, та й сі руїни мають бути видко. Ай, ну, так і є. Не можеш відкрити стрім на всій екран, а й був бися чат лишив збоку. Ага. Ну... Це правду кажеш, є така біда. Так, а нам... Так, чекайте. Самохнателі Гарадичі нам видав не треба. Полірований граніт нам видав не треба. Та й урізаний пісковиць теж ми тут знайшли трафом. Так. Це буде тільки знак. Ож тут був мигаль. Так. А ми пливемо никати, що там у корабльові. Там теж будуть тут і потопельники, ні? Там теж будуть потопельники. Я його не вижу. А ні, вижу, тут є. Просто перший лише силует був, та май понятно було. Реконструкція? Що, на твічові то ся кличе Theater Mode. Ага, ну, знав, за що кажеш. Знав, що кажеш. Ну то що, пішли ми? Кемпець туйся темно. А, ніч це не розумів. А! Все, ти його маєш. Ай! Так, це було маленько небезпечно. Так, тут ми пішли нурі були на зачатку, ідім у конець цього поникемо. Тут
Тут щось є. Так, я ся заступлю. Сисяк буде тяжко. Треба якось придумати. Так, а що я можу придумати? Треба просто приплисти. Все розібрати. Поникати, що там ну є. О, ту є. Добре. Є там тот. Є там ладочка. Та й не мушу глядати другу, айно. Або тут лише лазуріт, шмарагди, желізо, желізні удливки. Більш нич. Ніч інтересного, кіт, чесно. Може там ще щось є? Ні? Гоно там бути ще дасть. Пустота. Тут більш ніч не є. Можеш поникати ще в другій частині корабля. Так, щось моя лодька далеко. Має бути ще інна? Так, я ся вже стратив. Де є тут корабель? Ага. Господин ніч до фраса не відкотав. Так, добре. Так, зладимеся ще одну поливку. Сто процентів шанс спавна сундука з мапою. Ну, йдемо поникаємо, це натиковано 100%. Ай, ну тут ще один. Угля. Якась забая. Чудний перкель ще один. А мапи не є. А мапи не є? Ось має бути ще один. Третій тот. Має бути третя ладочка десь там. Бо тут ніч. Тут гнилое м'ясо та й булі. Там більш ніч не вижу. А! Не умирай. Будь добренький. Так, Сеся мені вже маленько не любить. Треба намся провернути сюди, бо ми ся виспали. Далі підемо ще поникаємо. Так, лише у каюті капітана видатимося. Пакет там був. Мігаль за правилами бавить, аж бавка му пише, аж лого має бути лише ледве видко, значить він таку яркості кладе. Ну, кіт, направду та ай, ну я щось таке і вчинив був. Думаєте, годин там бути третій? Бо я вже два тут і. Пише в інтернеті аж 100% спавнав корабльове. Ну, марішкому солодку. Та мусить глядати третю. Я не вижу. Може направду підкрутити яркость. Там я видів двері. То видав, тут і двері треба йти поникати. Так. Графіка. То це не той.
Ні, то в графіці має бути, ні? Ну, світлость. Попробуємо. То значить, туйка були двері. О! Вау! Ковачська мінта! Папір та й мапа. Ж я ніч не вижу. Я ся топлю. Мені ся треба туди вернути. Де я буду? Так, я ся появив на спауні. Ага. Кітяся появив на спауні, значить, мені треба взяти лодьку і поплисти туди. Кроме лодька, мені, в принципі, більш ніч не треба з собою брати. Ну, поки, що ви хочете? Я запанікував. Скільтував їм там 40 уровнів. А між іншим, я навіть пристань собі построїв. Ацику. Вона мені сильно не помогла, правда? А у мене тут і лодька навіть є, добре. Або я й сю візьму. Так, мені треба сюди. Сюди і десь тут я вмер, тут йде корабель. Бо моя цуря не пропаде. Не мало б, ні? Правда ж не пропаде моя цуря, ні? А у тій карті буде щось, айно? Там щось добре має бути. Добре, що я ще недалеко від спауна втік. Мій березовий міст. Я його клав ще в ті часи, коли я на коньові йшов у Ленгарської. Я ся задусив. Я не планував вмирати. Чесно, я не планував вмирати. Так, то ще не вечір. Ще нормально встигав. Уся моя цуря має бути там на місці, бо тут тисячанки не прогружали. Я був далеко. Ну, гіби когось колись планує, правда, правда. Так, тільки пропливались ми руно біля сього. Гінде тот острів. Ні, то не він, то далі має буде. Добре, що там у тому корабльові хоч ніяких фрасів не було. Бо вижу, що і без того можешся утопити легко. Ти завтра вдома чи на офіс? Вдома буду. Так, острівець руно там. Може був смисл лишити там постіль, бо... Ну,
На другий раз буду знати. Гінде нам корабель. Інтересно, а моя цуря не повипливало? Що це був за звук? Стріли точно виплили. Меч виплив. Топанк та й гриби. Капець. То я сюди пробував вилізти? Це як? Мали б мене потягти на дно. Та спускайся в долину. Сітивбися. Так. Визбираємо. Меникати це все. Йой. Та де все обіде? Так ой нич. Відро з водою, морков, грибів лише половина. Йой. Ушитка серсама там. Десь. А могли сесі позбирати, ні? Могли дельфіни визбирати. А де моя друга серсама? Там може було у дверях стати, я так поняв. А де ми друга серсама? Карту знайшов, добре, або це не все. Карта ми впала. Або а далі. А, ту є. Фух. Добре. Так, добрі. Визира то шусьо, визира то шусьо. Лук. Айно, визира то шусьо. Пуста миска, папір, мені не треба. Айно. Тут у нього є моя фейса. Смерекові дощки. Так, ідіння. Ковач з камін та берег. Вау! Це дуже круто. Це дуже круто. Так, я чув там фраса. Ну, спаслись ми в швидкої цуря. І себися вже вести думі, бо в мене повний ЖБ. Це як? Йдім раз на берег, подумаємо, може щось із цим придумаємо. Бо вже вечоріється. Так. Сюди докласти косичку. Відро молока знаємо на що ношу. 2 лопати. Гадвабний дотик, фортуна. Сира вагря. Мені седомак не треба. Пливи на свободу. Епенсі і 12 лазуріта та 5 смарагдів мені теж не аж сильно треба було. Ого, все так близько. Ідеме никати, що там? Ідеме никати, що там? Все дуже близько. Все так ой домак близько. Так,
ще раз заїсти, бо щось слабенько. Постіль заберемо з собою. Так, а ну поникаємо на карту. І це може бути десь тут, айно? Воно може бути десь тут. Ага, сюди. Айно, так їм казав, що на таку й туй. Таку й туй. Значить, сись корабель дуже піціцько не дотягнув до міста, куди мав іти. Ай, боковач з камінта, вау. Дуже круто. У мене ще, правда, видав не є діамантової броні, треба се буде купити. Каже, ж таку й туй. Стоп, качает, пау, бич, мазафака, струке, пак, пак. А от кидь, куме, у вас такое блискуче волосся. Пак я го каждої рано яйцьми натирав. Капець, ви, куме, акробат. Нота та фіглярош, бо мусай сюди дописати уже ацяк. Хоба. Воно не лиш під піском гонно бити, і під цим теж, айно. А де... Ага, тут є чекан. Бажаю цей анекдот. Ну, ото таку й десь туй. Бо там воно бити і під водою, айно. Воно гонно бити там. Ясно. Таку й кажеш, подо мною гонно бити. Такое вообще гонно бити, айно? Сятили бистися. Так, тут ще тепер.
Воно десь має туй бити. Десь туй. 9 координати. Ага. 67, 353. 1001 та й 353. Які 9? Це ж 999. Ось 999. Бо китайно та то дотуй. — 999, 359, за це кажеш? Чанкові, то не так мав би. То так має бути. Ож, авать там, що? Так. Ну, тут є 999, 359. Сяк? А, у Чанкові у квадратних дужках? А, все, поняв. 8, 9. То виходить туй. Виходить туй. Я всяким хитрим ще не займав. А! Хмарити зелені. Та. Я поняв. Тут не так маленько, то треба чинити. Все, я порозумів. Як би то тепер приспособити? То, коротше, дурницю я вчинив. То мені треба... Ну, достати буде. А!
Мигалю, мигалю. Так, не в того бока. Не в того боком загородив. Ай. Є! А. О! Серце моря! Серце моря! Класно! Діамант не піло, серце моря намного ліпше. Я тепер можу собі вчинити тот, як он, кондуїт. А, що чиню, Майку? Ник, я знайшов серце моря. Я щось чиню. На конець. Там уже ніч. То вже ніч там. Де до фраса? Реально ніч. Треба йти спати. Горять, паскуди, горять. Я знайшов серце моря. Тепер я можу собі вчинити тот кондуїт, лиш. Де би я його поклав? Знаєте, де мож? Мож у мене дома у всьому озері покласти. А бо мені на нього треба призмарін. А в мене не є призмаріна. А мені на призмарін треба тих бити. Рибу тут чудну, ні? Ха, Нікіта, Нікіта. Босмен. Золота лопата не дуже на хосенки, чесно. Там більш ніч доброго не було, лише желізо та й все. Все. Карта свою роботу зробила. Шиковно. Де би ми ще йшли? Будемо десь йти, це можемося вже домі вертати. Бо у мене повний у мене повний інвентар. Хоч епенці все мож вимітати. Все мож вимітати. Гарадичі смирякові мож вимітати. Сякі розкопти в Єгипті не робили. Та я так доста слабенько тому прийшов. Ну тут у нас є дарабчик саванни такої. Ну не саванни, а й всього. І це там я знайду призмарін. Правда? Як і це? Никите, все на одному місто, ви сте розуміли. Туйка вилишений портал. Туйка корабель, шіфа затоплена. Там знайшлись ми карту. По карті знайшлись ми ось туйка ладичка з скарбом. Знайшлись ми скарб. І такий попеляних сись морський Там є призмарін. Це я безювний. Мушлі. Не факт. Або можеш наймати. У мене пару мало бити. Паруня мало бити, але мені сьогодні тож недоставня буде на цілий. Так, ото руно в того бока. Танк. Ну, вже говидко. Там можна копати призмарін. Ой, чудні риби.
Я чув, що з ними що з ними ся бити нелегко. Будуть якісь поради? Сірку, ти мені якийсь мені комп'ютер не виключу, добре? А я їх можу з лука постріляти. Це не дуже. Як їх бити? З лука не вийде. З лука кить стріляти та під воду то. Це може є смисл вернутися раз до мі. Зверечи серце моря, ковач з кумінту. А чи так і вчиню? Провернуся раз я думі, а зараз я сюди верну. Я не знав, як їх бити. Та не назбереш призмарін. Ай-яй. А, знав. То прокляття з ложечку такое, айно. Так, я добрі пливу. Йой. Треба подумати, треба поміркувати. Порада плавати між блоками, бо їх лазер виключився. Плавати між блоками? Я не дуже розумів, як то видиш. Так ми можемо поникати це євня дома туті, шкоробині, наутілусові. А як їх бити? Плавати між блоками, бо лазер виключився. Все мені звучить домак безконтекстно. Ну, що вони стріляють таким гелазера, а як ото плавати між блоками? Треба з собою якісь блоки мати? Я хочу поїсти. Бо мені днем раз треба буде якось прийти. Моя смирякова хаща, це я засадив. То й не було. Я купив був у путючого шифтаря. Тут у вандруючого шифтаря. Купив був скіпці. У них на тій їхній будовлі стирчать по один блок, бися за ними можна було спрятати та виключати лазер. Або лук у воді не стрілять, ні? Лук у воді не стрілять нормально. Я не можу чекати, бо вони вискочили із води. Так, треба поміркувати. Є в нього одна. Є в нього одна наутілусова шкарлупка. Так, обсидіана в нього доста зато. Та ковач з кімінта, чи туй парут. Бо де мені їх ще класти? Так.
все туйки було. Он jeden діамант. Он один блок золота. Золотий меч я не думав, що мені ся десь пригодить. А от золоті лопати, айбо, воно кітім їх уже знайшов, та най буде. Кітім їх уже знайшов, та най буде. Угу. Тут гадвабний чекан. Угу. Такое всякое. Так, угіль. О, мангровий сись. Мангровий скіпець. О, та так і підемо посадити. Де б ми посадили мангри? Дома. Де б нам запарували мангри? Туйка видав на озері не буду. Туй дуже... Просто мангр виросте, та з-поза нього вже ніч не буде видко. Туй я хочу, би озеро було не киване. Туди, може, посадимо мангр десь усього бока. Туйка десь на березі, наприклад. Туй мож. Ні? Отсяк. Один туй. Один десь усього бока. Ти один ще майтуй. Ну, всяк нормально буде. Най собі ростуть. Най собі ростуть, а що в них там ще є? Карту можете додому викласти, вона мені вже не треба. Та й гиби все. Як той наш Донателло. Здоров. Як ся маєш? Нормально? Нормально у тебе все? Не обіжав тебе? Ну, сиди. Ну, та й сякое у мене газдовання, коротше. А, я вам це не хвалив, у мене вже суд тут і. Кавуни. Ото ми теж шифтарь привіз був. Никита Туйк. Ще, правда, не понаростали. А ще не понаростали ті, кого я би хотів. Або вже да, що є. Попіцяцьке, помаленьке. Так. Тепер мусить дописати у список планів, що я хочу кондуїт у всьому. У своєму борбалі. Серце моря. Так, узяти книгу. Так, 23. Покласти серце моря у борбалі. Супер. Так. Що у нас туйка? Ага. Угу. Так, я виціть усе визбирав, айно. У мене туй, хоже, вже ніч такого не є. Долиш удиться. Та я сюди приходжу, да, коли рибу ймати. Ну, та буде файно, що туй буде ще тот стояти. Кондуїт. Ні? Ну, бо, а наш чого ще? Що з ним ще чинити? Куди його класти? Дуже давно вже чекав грозу, не було грози.
Є в ньому много всяких блоків. Вони файно визирають, плитка якась. Ні? З чим не придумав, що з цим буду чинити. Бо я би се вихоснував десь на якусь будову. Вони досить парадні. Так, треба поникати ціявня свіжій смолі. Швидкий пруд. Порізди тебе. І все? Ти саменький туй? Мамка, нянько, де суд? Ясно. Ну, добре. Кіть саменький та саменький. Так, треба, значить, думати, як нам туди попасти. Так, уби осторожно. Тако, похоже, сісі смолші. Ну, нагадав вам, що низько у нас не простий стрім. Низько ми збираємо цимбурові на ремонт мотора, котрий побили на фронті. Ну, вже назбирав 13 цілих гризачок. Ага, з чим не виклав все. Так, з чим не виклав все. Є в нього ще книжка на фортуну третю. Тут їм все цяк припарадив місто на забаяння. Так у нього є стіл, де може знімати. Кіть щось нетрібне. Та й балкончик файний. Може тут і кникати на газдівство. Ну. Добрі, що нам треба з собою? Ага, мапу можна було гет викласти насправді. Вона мені вже не треба. Бо метати у сміття якось не хочеться. Много у мене з собою лупини всякої желізо, видав не буду з собою брати. Так, а тут у мене грибів не є. Можу взяти нормального заїсти. Просто бо менше займало міста. Один стак стріл добрі, вода, молоко добрі. І з цього можеш лишити лише щось інно. Так, значить, можеш верштак викласти, кіть беру з собою дощки. Желізо викласти. І з блоків лише тут. З блоків лишися взяти. Ну, сяк много економно. І не так шкода буде стратити. Хоч шкода буде стратити в основному серсаму, ясне діло. А, ламінарівські блоки. Ну, айно, мало такі, мало похожі. Файно запаковане сміття. Так, добрі, туди пливемо далі. Сірку, ти там що чиниш? Що чиниш? Не хотів би злізти геть виціть. Все, тут будеш лежати. На сервері си буду ферму чинити, аби блоки в ті гіпаливох основати. Я видів таке Робіко чинив. Робіко, правда, на сервер вже не заходить давно. Я йому написав, що там у тебе, як ся маєш, що не заходиш. А він каже, що він пішов жити свою фраєрку та не взяв комп'ютер. Та й не дуже ся й хоче вже. Ну,
Що можу повісти? Можуся лише за нього порадувати. Він дуже поранну штреку вчинив. Я мушу похвалити. Так, тут треба буде, видав, маленьку маю розумно вчинити. Треба буде там, де тот острів маленький, та вчинити на ньому якийсь такий перевалочний пункт, лишити на ньому постіль. Ошкітня об'ют, то бомся зареспавнив не на базі, не дома, у хижі, а бомся зареспавнив майблизько. Та й треба си запасну лодьку буде вчинити. А, там у нього є ще одна лодька, насправді. Там у нього є ще одна лодька. Дораз поникаємо. Ну, та такий у нас день, коротше. Йой, то вже завтра понеділок. Страхи. Ламінарій туй мільйон. Ламінарія ся дуже скоро їсть та сушена. І сам не чекав. Ти таку за пів секунди і з'їдаш тот дарабчик. Дуже скоро можеш їсти. То деколи гомно бити дуже, дуже на хосен. Так, де там тот острівець? Має бути десь той руно. Ні, ну ти нормальний. Я тебе зняв з комп'ютера не на автобус, туди засідав. Сірку. Ой. Як із цими тяжко. Ну що там чиниш? Ти дораз дістанеш. Поклонися, кажи, я нечесний, лізу на комп'ютер, та там си лежу, бо я комп'ютер перегрівав. Кажи. Ну, там си можеш лежати. Нікіт. Як си це називати? Просто. Ой. Діти, ну. Всякі. Так. Значить, тут у мене буде постіль. Там у мене була ще одна лодька. Йой. Так. Тут у мене є ще одна лодька. Лиш би і не украли сесі. Бо я знав, вони люблять таке. Так, запаркуємо собі сюди цю лодьку. Та можемо плисти туди никати. Чекан у мене є. Меч у мене є, все у мене має бути. Так, у того бока має бути айно. Добрі розумію? Айно, добрі. Ну, то вже якраз ніч. Треба бися виспатись перед тим. Красно дякую. Так, знаєте що? Почекайте минутку, я дораз прийду. Я дораз буду.
Так, туйсме, зась. Я не знав, яка задержка насправді. Це велика, це мала. У мене там мовчано. Як було наштімовано, мовчано, так все і обстало, я ніч не міняв. Бодай би м'ясо їв. Ну, я не їв мукачівські сосиски, кіть ото ся рахує. Онь минута минула, кампець. Ну, добрі. Встали ми, значить, нам туди приблизно треба йти. Треба було, видав собі, двері взяти, бо може було під водою дихати. Так і вчинимо. І це щось таке, що я не продумав був перед цим. Що це було? Це вони ся з ким б'ють? Ага, і це вони всіх убивають, тих. Тут ніч не видко. Вони нападають на цих, на каламарів. Я у них кіть буду сяк стріляти, то буде без толку. Стрілися топлять. Той лук не поможе. А я щитом можуся в одних закрити? Це не дуже. Кампець їх там много. Мені страшно туди йти. Кампець воно величественне. Ай! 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 Все, прокляття на мене навели. Все було страшновато. А все якось чудно, він гиб у мене стрілять. А шкода проходить уже по тому. Або я тепер, значить, не можу не можу накопати собі призмаріна, закид на міні сесе прокляття. Фарадловання 5 минут. Ай! Ай! Ага, я порозумів. Требася в одних сяк прятати. Бо вони ся той фурт нові спавнять, тайно.
Мені треба ще двері. Ай! Ай! Десь. Паскудина. Стрілять у нього десь. Там є один. Ай! Ай! Все не добрі. Дуже мені любить анімація з цих рибораків. Як плавлють. Ну, вони досить інтересні, айно. Я їх ще так близько не видів ні раз. Айбо тепер важна звіданка, як їх вибивати. То що там таке великанське? Никайте. То там що? Там собою гибало щось. Щось як то. Ото є які ще й великі? Мені тут треба просто накласти собі мільйон дверей. Та я буду мало маю в порядку. Або це вже... Бо тут все дуже темно, я це не розумів. Це вже ніч, це не ніч, це що? Це у мене тут і фраза стріляут, це не стріляут. А, стріляут. Та, сятив бися. Йой. Все що, обновилося мені, прокляття? Ну, цей фінт із дверями, то дуже файно, айбо що далі? Ай. Ай. Ой. Точі главного сокотача крізь текстуру видко було, поняв? Значить, є такий бос. То він прокляття кладе на бавляча. Може їх вбити? Йой! А! Тяжко їх всяк забивати. Де є? Десь. Посюди. А! Це ти бися. Ай! Та! Ой. Просто дуже мерігуд. Та як мені тобі скорше приплести, кіт ти не хочеш? О! Бонус. Я одного забив. Синя тривало до раз скільки? 10 минут. Або я одного забив.
Учкалення призмаріна, та й кристал призмаріна, класно. Кажемо, що я з них там щось можу вчинити. Блок призмаріна. А, я з того можу пак і тут і литрика такі чинити, ні? Файні такі. А то вже дораз ніч. Кампець, мені тут треба десь майблизько то-то. Я можу тут викласти собі аванпост якийсь, не дуже видав. Йду пересплю та вернуся. Може з неї прокляття спаде. Інтересна локація, ніч не вповіш такого. Як це кличе морський тот монумент? Це яка галіба. Добріош прийшлися сюди попутювати. Бо шкода ж на мені ще прокляття. Минуту. Та я не буду годен собі накопати того призмаріна. Або там не лише призмарін, там ще губки якісь писали мені. Губки пак у пеклове висушиш. А з цих фрасів можеш якось то. Має ефективно бити. Гіба моєю цілею має бути не їх забивати, ай. Сятили бистися. Моя ціль має бути їх забивати, це... то-то. Це що? Та... Сюди пой. Я тебя заб'ю. Прикол. І все хочу. Бо я їх видав не переб'ю всіх, ні? Нігде ще не забивало боса сього. Всем ся бала і близько до цього кащеля підпливати. В цілому океан доста невзрячний біом про мене. Ну, вони такі, айно, вони доста нервозять, айбо... Я просто не розумію. Вони ся тут будуть спавнити безконечно, айно, і все то, що я їх тут забивав, то лупина. Вони будуть ся появляти нові і нові. І уби мені... Бо мені собі накопати ту й сього, та мені треба... Або мені накопати собі туйка цих блоків призмаріна, та мені треба їх... Мені треба, аби прокляття спало. Аби спало прокляття, та мені треба убити того головного. Айно. Я добре порозумів? Я десь майблизько якийсь... О, сись майблизько. Вони підпливуть майблизько. Бо я ся не розумію інак, що з ними чинити. Що мені тут взагалі чинити туди? А! Сюди пой.
Ой, довго і все якось і безхосенно. Ну, я маленько собі цього призмаріна навибивав, бо слабенько. Лиш 2 сесі та й 7 учкалень. 7 удломків та й. Прокляття ще минута, а минута прийде, то він на мене зась його покладе. Ну, а сіня вже туй. То біглю от помаленьки. А! Ще ні, і з того боку то. Десь, посюди. Йой-йой-йой, у вас тут помного. Я сяк не бавлю. Інтересний квест, ніч не повім. А що з ними чинити? У мене раз ліпшої ідеї не є від того, би просто йти на них в лобову атаку. Або я вже й не пам'ятаю, котрого з них я бив. Йо-йо-йо, ні-ні-ні, вас тут повного. Так. Значить, прятатися поміж блоками, кажете. Оштуйки. Надихатися, а далі що? Тікати гет. Вони мене і так пробують пилососити далі з многих боків. Зараз не уб'ють. Кампець. Тяжко. Тяжкося з ними бити. Здоров'я, Митю. Ти знаєш, як із цими пуголовками ся бавити? Ну. Ти вбися. Дуже мозги компасирують. Йой-йой-йой, ні, троє то вже повного. Мені таке не інтересно. Так, а цяку в відкритій воді тяжкося з ними бити, бо там поміж блоками теж не сильно легше. Там я ніч не вижу. Інтересно, що вони дуже не люблять цих каламарів. Та він такий шиповатий, що він ще й мене ударив. Так коли ти умреш уже, паскудинна?
все було дуже довго. Все було дуже довго і не дуже на хосен. Ніч не знав. Діанозавр, добрий вечір. Ми ся тут б'ємо з чудними рибами. А кроме того всього, ми збираємо на мотора нашому Цімборові, який тепер на фронті. Мотор у нього ГБЄ, або його читаво постріляли. Та ми тепер збираємо на ремонт. Низько вже ми назбирали, слухайте, дораз 6 тисяч, що дуже читаво. Можете, ну, або це лише то, що мені наметали. У описові до відео знайдете банку Монобанка, руно Цімбора мого, та й номер на приват. А вже кіть хочете би на стрімовися щось засвітило, то вже окрема бесіда. Так, ні, йдемо геть спати. І це дуже неефективно. Це дуже неефективно. Там треба то. Я не знаю, як це з ними бити. Учиню си може ще двері. Учиню си ще двері, та по розкладу там має много дверей, та буду никати. Дякуємо, Діанозаврику. Поміч нам ту й не похибить, чесно. Так. Ну, це сильно не потовкли. Ну, так, маленько є. Та й не ось многом назбирав. Обломок призмаріна Еден, слухайте. Так все тяжко добивати. Ех. Що, пливемо ним далі? Ні. Я путю маленько, айнош. Туй нам хижа. А туй ми вчинили таку дочасну базу, бо знайшли ми туй сей монумент морський. Та я хочу поникати, що це є, бо я на сякому ще ніде не був близько. Я не знав, що там є. Раз вижу туй лиш сесі пуголовки чудні. Та щося ти не б'єш? Паскутіна. Ну пак не єнай, троє вас там. Я тебе дораз дожену. Я тебе дожену. Дуже не густо з вас лута всякого, я вам так оповім. Йой. Стоп качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Гряди вон з води. Міся Уді любить. Ну. Аж дуже глибокої води яся був, або тільки... Ну, щось нове. Щось, якийсь новий прикол. Так, якось там метал. Кілько там було. 100 гривень від цьому ще треба дописати. Так. Тут осяк виходить. Так, що кажете? Ось вон із води. Я тут уже мав деякий успіх із цим. Я тут собі поклав двері, поміж якими я можу прятатися та дихати собі. Сятили бистися.
Кампець. Ні-ні-ні, це вже ніч не смішно. Ще jedного б'ю не тяжко. А коняцяк троє лазерут. Та доста напряжно. Десь. Ну, що ти не вмираєш? Зараз умру я. Це вже дуже не круто. Ну, пой сюди, пой. Я тебя вижу, я тебя спознаю. Де ж відміні? Пой. Пой. Ха! Ха! Ну таке, все було дуже напряжно, як чесно. Кіко можеш з тим нам бити. Ти так їм далеко відплив від своєї лодьки. Оньгіндеє, кампець. Всякі рибки інтересні. А бо тут много риб таких, яких я не видів перед цим. Не знав лише чого сосісокотачі не люблять каламарів. Так їх вистрілюють ту і що. Так ви нігдесь не плавала в океані? Видиш, їх можеш бити. Нелегко, або мож. Мені ся видить, що у мене просто неправильний набор забаяння на удбиття 2. Мені ся видить, що мені тільки удбиття не помагати з цими сокотачами. І навіть навпак. Бо мені треба днюму майблизько бити. Мені треба дньому близько бити, бо я його міг ударити ще раз. А його аж куди відмітує. Ну, а їх тут вже двоє. Ай! Йой-йой-йой, кік у вас там. Ай! Мушу позорно втікати. Із ганьбу. Ай божевий. Треба щось акуратно построїти на озері. Всьому ще у Грубкові. Та провести туди штреку, кіт це сервер. Ні, це самобавка. Це мій маленький світ. А санаторій на серверові вже є. Тут фангеймер построїв. Такий руногий тот довжанський, як це кличе? Чонок? Ні. Чонок ото у тому. У Березниках видав. Не кина паскудяк де є.
Пой, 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 пой. Пой, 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 пой. Так, треба би і я отплив маленько. Капець, їх там дуже много. Ні, низько з цього діла не буде. Я видав, пливу собі маленько далі. Будемо глядати ще дещо інтересне. Де будемо плисти? Пливемо сюди долі і поникаємо, що там є. А, заберу си постіль. Бо треба спланувати якось, як то залізти. Мені треба. Я не знав принцип роботи, воно таке, якби в мене лазером стріляти. Заряжаться і пак піпів. І пак убивати. На міні-фарадлоні я не можу тепер навіть СС розбити. А постіль можу? І це ефективність 3. Діамантовий чекан. Ефективність 3. Ясно, ясно. Та то вже легше тут спати лячи, а завтра піти. Сяко-то, сяко-то. А мені тут ніко не поможе. А, і це ти ще не виділа, як я ся утопив у корабльові. Туйко, видиш о? Сись. Я ся там перше утопив був. Успішно. Туйко не. Переоцінив їм свої сили. Воду і пускати тільки своїх. Я вас не порозумів. Кого пущати, куди? Котрих своїх? Тусь ми всі свої. Так, сонце сіда, супер. Ну, ще 20 секунд якраз. Пересплю та можу буде забрати своє матаржиня та ладитися вже Г-20. Ну. Кілько там щось обстало? 3 секунди. Добрі. Це не сервер. Це не сервер, це моя самобавка. Я тільки сам. Никите, видите? Це Мігаль. Він тільки сам. Ніко не поможе. І це не сервер. Так, добре, і це навіть і буде туди. Пливемо у того бока. Поникаємо, що там є доброго. І в принципі, біля цього берега вже ми були, а попливемо маленько майдали, поникаємо, що там доброго є. І це не сервер, це самобавка, це мій світ. Який на моєму локальному комп'ютерові. Так, тут у нас савана, там березова хаща, зась савана. Це гонно бути село десь тут близько. Там є аутпост, значить, видав, аж дуже близько села не буде. Клас. Затопляк гіндає. Заб'ємо його? Йой. Як він я посяг?
Якось не посяг, слухайте. Оресте, не розумів, що няся, звідаєте? Яких челядників під собою? Подо мною лодька. Подо мною лодька. Туй село. Боня пан. Як так? Сяк близько й тому? І до аутпостові не гонно бити. Це якось даже небезпечно. Як і це? У вас є село, а два ще штрека не веде? Як ви живете без штреки? О! Сакури? Я знайшов сакури! Вау! Вау! Вони так у мене тут? Вау! Круто! Айбо це дуже небезпечно. Айбо це найся не приказує. Никайте. Село, а тут такий аутпост з цих фрасів, хактушів. Дуже близько. Тут теж лингарі. Айбо... Айбо це дуже небезпечно. Що у вас є доброго? Мінька у вас є? Файна ковачівська хижа така. Загорода паранна така. Ціка, а тут вода пити, як файно. Там пити маєш, а ти туди лабома лізеш, ти. Ой. Якое неволушне. Ну. Треба буде сакуру до мені принести. У мене ще сакури нігде не було. Тут троє скорарів вони роблять. 2 хліба. Щось ви дуже... Четвери скорарі тут роблять. Ого. У вас, вижу, тут читава вироба. Вам нормально тут сяк? Може я вам то поможу? Маленько. Та й все? Нічого з не є. Інтересного. Або повно хижачок у них никайте. Глина? Дуже непривично. Дуже непривична генерація. Тут нічого інтересного не є. Тут сесь лангар же є. У нього навіть дерев'яних меблів не є. Пуста загорода. Ну, найби було. Може той хоч дако майтрібний жиє. А той зась скорарі. Топанки. Ой, желізний боканчі, добре. Та й той нічне. Таке доста лунне село, неінтересне. Треба сьому селові дати ім'я. Майнкрафт уже має свої природні сакури. Ай. Ні, Томаше, коли ти робив ту свою сакуру, та ту іще не було ніяких. Їх додали лише у 7 апдейтові, у версії 1.20. 1.20. Та й вони несуть такі файні гетвойки, чесно. Вони несуть такі файні гетвойки. Айбо, у мене сакури ще ніде не було. Я се піду нарубав. Та буду тут дома, посажу собі дома ще сати сакур біля хижі. Може, які даже занесу у робітное, вони заслужили. Тут повно косиць. Ну, а я туйк. А це що туйк? Тут щось... То якісь косиці видав теж. Що тут ще є інтересного? Може буде піти поникати, що там усіх рабловів.
Або раз візьмемо сакуру. Хотіну. Бо на сервері у мене сякое вже є. Дома у мене не є. Ну, або видиш тут якое, Томаше? У селі Капура за Капуру в Сакура. Це хоку якоїсь таке? Або видиш, їх тут лиш пару. Лиш піціцько. Сякся згенерували на березі лише з одного бока. Ну, та хоч би почало впадувати. Треба ми скіпці. А, воно ся з обох боків дотика до другого дерева, то воно видав і не буде тепер то. Морська вілонька? Круто. А мені треба сесе. Не досягав. О, скіпець є. Ура! Перший скіпець сакури. Треба їм такою посадити туйка. Ну, бо дерево стяв, дерево посадив. Має бути сяк. Та й захарити за собою. Ну, це дуже плодородно. Я тільки скіпцівся з нього сипле що? Ну, це вже має повпадувати по-нормальному, так. Так, що пишете? Є окремий сервер, є окрема моя самобавка. Я тепер бавлю самобавку. А на сервер... сервер не мій, сервер приватний. Ай, ну, ото, що тих 6 тисяч назбирано є, та я після стріма зажену Майкові на ту таку банку, котру видите прикапчану в описові відео, я таку на ту банку буду зайняти. Ну, це вже дораз швидко. Маємо 6 скіпців. О, 7. Таку 7. Йдемо 8. Парада. Ідемо гінда ще в село посадимо десь. Бо в них було файно. Може навіть 2. Це село Скорарське, бо я тут вижу онь 8 скорарів потенціальних. Бо один туй буде робити, 3 туй. І гіндика ще сяка руно ідентична хижа з скорарями. Та це буде село Скорарське. Спиме. Мову постіль не кивайте. Це мова постіль. Так.
Так, треба посадити десь. Де б у вас росла сакура? Де б ся вам любило? Туйка, та й би була. Туйка єдна. Ти може ще десь єдну. Дві най вам будуть. Уділю вам унь дві. Там так далеко хижа того. Та й не покошено у вас, я в шокові. Тільки газдів, а не покошено, не ките твоє поле. Ну, будемо хоч один цей. Я хочу кістяний порох. Ось може попробую. А, то ще не скоро буде, ясно. Це вартує навіть пробувати тоді. Так, що? Стоп качает, пау, бич, мазафака, струє, є, пак. Хотіло бися ще уповісти. Хотіло бися ще вповісти, що? Щось із там хотів дописати, а воно ся видав не дописало, заблокувало ти в повістку. Де є? А ні, так і є. 2200? Де у Галиби? Тебе що, повного грошей? Ай. Ото вже виходить 8215 гривень. Найся не приказує. А ми йдемо тут то-то. Ні. Туй у нас центр села фактично виходить. Туй де дзвін. Туй буде. Значить. Де воно? Бесіду се не можу нормально вибрати. Так. Село Скорарське. Якийсь слоган має бути у села. У села Скорарського мусить бути якийсь слоган. Мочимо шкури, доки є мочі. Село Скорарське. Мочимо шкури, доки є мочі. Та бодай спала моя, мила минулої ночі. Так, треба за них написати якусь сколомийку, або якусь нормальну таку.
Коротше, сяк буде. Майфайно село на світі, то скорарсько, туй корови су, та й вівці, та й вино смачно, Гей, дана, каже дана, шідиріді, дана, гей. Так, звучить, файна сколомийка буде. Ну, наєм буде. Туди ідемо никати, значить... Ага, тут вже сакура виросла. Тут вже сакура виросла, никайте за сим. За горбом. Паранно никайте. То та Томашова майфайна, і бося теж не піла. Ну, а вже виціть даже видко тот. Виціть даже видко тот аутпост. Яма. Йо, яка велика пещера. Так, ну, і це вже май то. Тут видав, теж би сильно не ризикувати. Та вчинимо... А це що? Тут зась кали? Добре, у мене тут много всякого такого, що мені не треба. Айбо ми низько учинимо добре діло. А я тут не був. Є у вас і мурник у хижі. Ого. А я всього бока щось і не поникав. Пуста книга, золотий самородок, нічого інтересного. Усіх шкода і красти. О! І сякое тут є. Пусті мапи. А, ні, папір просто. Ну, це сила. Картографу силовий це дуже круто. А я думав, що домак не інтересне село. Я думав, що домак не інтересне село. А де ми... А де си припаркував лодьку? Ліпше лодьку візьму з собою, бо пак біго знає, щось стане. Видав туйка була. Ні? Ай, ну. Ну, ідемо туди, поздоровкаємося з хактошами. Поздоровкаємося з хактошами, та й видав, то буде на тепер конець. Ага. Так, поклались ми си точку возрождення. Ож кіт, не дай біг умреме, бо такое дуже гонно бити. Такий чудний звук у сей дощки. Не... Мав свого Томаша. Там уже скоро ніч. Ти у них свої коні суд, це що? Йой! Ну. Ну. Ти що? Не психуй. Йому там видав конець. А ні, не конець. Я думав, що він упав гет-гет у яму туди. Йой! Як вас тут много. Ну ти точно падеш далеко в яму, чоловіче. Ай, ну, сись умер. Тот ще жиє. Пой сюди. Пой, вийди маленько. Сятив бися. Ну, порядок. О, там желізо. Чим би на нього поникати? Ха. Збирати його, правда, тепер не буду йти. Йдуся висплю ліпше.
Пак се засвернут хактошам. Де ми є мостик? Що? Якое сіло? Так село. Сякся називати. Я все добрі написав. Де там? Де нам суд? Десь ми. Село Скорарське. Добре написано. Сякся й має по-нашому писати. Так, ото, значить, того бока. Ні в руку Спарта, ай, ну всіх у яму. Юй, класно. Спартанське село. І це то та сакура, ги видиш. Вишня. Та і ще в мене 6 скіпців є. Це все думі зо мною йде. Ну, або перед тим ідемо, заприказуємо з хактошами. Барбі стайл. Ну, та й які дощки файні. Ні, класно. З них можу ушитко чинити що із других дощок. Двері, пролази, то сесе. Так, там уже мертвий суд. А гінде ще суд живі. Сісня вже увидів. Ого, поповня. Я думав не трафити. Всіх там много. Може їх убити. Там якась тюрма, цика і галиба. А, вони ся так і спавнять. То. Спарта! Йой. Спарта! Маленько зі Спарта не получила, він умер. А, цей спартанець ще живий. Ну, уже ні. Так, добрі. У них така гиба тюрма. Туйка. Якась пуста клітка. Ой, це вже небезпечно. Цього мені ліпше не вбивати, бо я дуже близько коло села. Так ось зачне рейд. Мені його ліпше зверечи в яму. Порядок. Ха! Який я розумний. Це не покушницьке. Я ся був тут ті клітки відпирати. Бів знає, що там гонно бити. Або мені в ідеалі треба до них дохиш, айно. Тут пусто. І тут пусто. Ага. А вони самі крафтять, значить, тих. Йой.
Йой. Це щось добре? Це добрі штуки, це злі. Бо звук у них доста страхопудливий такий. З того боку вход. Такий ковастуй. Їх можеш усіх перебити. Кампець. Вони ся фурт спавнять нові. Ай! Так. Момент. Йой-йой-йой-йой. Яка там армада. Пойте, хлопці, Спарту будемо чинити. Стоп качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Сесе-кушниця. Що? Що? Де воно? Кіко. Сесе-кушниця Леонідош. 785. То буде руно 9000 у мене, значить. На заганяння. Хліб, діти, желізо, сніг, сітка, паленка. Все добре. Айбо село, а не сіло. Бо селитися, а не сілитися. Швидко там добрі написано. Так. Йой, дуже в ня... Я маленько в ня постріляли. Добре. Мені треба залізти туди у дну. Там має бути щось добре. Бо їх се спавнить чим далі, тим має много. Все так і має бути. Стріляйте своїх. Пойдеся бавити в Спарту. Та. Кампець, такими якимись сьогодні стрілами стрілять, що пробивати. То вже ся з ними і в Спарту нормально не побавиш. Кампець. А! Фу, щось тут тяжко. Фух. Так, я щось читав побитий.
І се мені сяка то. Це в мене ся дораз броня кінчить. А я дотепер не зайшов до них до хижі. Яка це Спарта? І там і збоку, кампець. Та... Кіко мож. Пойдеся бавити у Спарту. Кампець, це цілий... Задер я дома жилі залишив. Треба було брати сюди. Йой, шкода, що я дома жилі залишив. Треба було сюди брати. Направду. Спарта. Ну, або цілий день прийшов. Яся з ними копкав, б'ю, а до хижим так і не заліз. Це доста недобрі. Бо у мене ся кінчать броня. Треба видав не творитися на них. Треба ся видав на них не творити, а й просто бічи вперед, зайти до хижі та й готово. Той мав кавер на флінті їжачок, айно. Яричок. Це історія за Яричка, невалушного та й піціцького. Як ся стала з маленьким біда. Щось там є. Ідемо ми просто до хиж, та й не творимося на паскудників. Ти що тут чиниш? Ковач з камінта. Кампець, круто. Тобі ж ніч інтересно. Темний дуб. Круто, я добав ковач з камінту. Темний дуб, пшениця, напиновий гак і все не важно. Все не інтересно. А що, а вони ся тут і не спавнять, лиш там туди? А може ви це якось доскочити до води? Пшениця буль... Ну, я за низьки знайшов 2 ковачівські мінти. То дуже круто. Стоп, каче, пау, біч, мазафака, струє, пак. На сиринчу. Ще й на сиренчу 3 сімки, значить то 9, 7, 7, 7. Ну, ми низько 100% заганяємо майкові більше 10 тисяч. Буду видіти. Йой, кілько там пишете. За що не підскакуєш, коли б'єш мобів? Я підскакував, просто не все мися получать. Так, купуємо. А той більш нічний є, той лише сяє на... Лише сись один сяє на ладочка, та й все. Ага, з критами не є сплеш демеджа. Ну, теж свій нюанс. Маєш свій фанатський відеокліп на цю співанку. Ну. Так, треба туди виціть помалу втікати.
Кампець, у мене друга за шором ковач з камінта. У мене ще навіть не було діамантової броні. У мене вже є ковач з камінта. Та й треба буде діаманти десь набрати. А що то за сині штуки? У янів з кліток. У янів з кліток були такі... О, сесі, маленькі сині. Що це таке? Потята якісь. Вони добрі? Є смисл їх піти висвободити? Кампець, скільки їх там повно. Йой-йой-йой. Це застане мене на них стріл. Вони, слухайте, сильні, живучі. Яких і зомбі годинним був, то з одного вистріла розпукнути. Йой, та й прокляття на мені. Ліпше ся нап'ю молочка нараз. Йду я геть, коротше. Всіх вартує освободити. Потяток. А! Ну, коротше, я потяток освободив, але я не знав, де вони полетіли. Вони вилетіли геть 100%. Що це таке? Воно зо мною дружить чи ні? Пой геть. Тут і недобрі дяді живуть. Воно йде за мною! Воно йде... І це Інош? А він тепер зо мною дружить? Це як це фунгує? Я му мав щось дати? Вони підбирають копії айтема, котрі їм шмарити. Мені ся видить, він зо мною не дружить. Вони підбирають копії айтема, котрий їм шмариш. Я йому шмарив, він не реагує. О, тут ще один. Ай, ну їх двоє було.
Ні? Я основну місію зробив. Я добив іще ковачські мінти, кампець, і це дуже круто. Це дуже круто. Ти городину. Ограбитися від посту оказалося не так тяжко, як я думав. Ну, не так тяжко. Я обстав без броні, фактично. Та й думав, що мені вартує задуматися над тим, щоб діамантову броню вже мати. Тим більше я тепер мав ковачську мінту. 2 іншакі ковачські мінти. Та мені бо мож уже... Мені бо мож уже мати 2 комплекти діамантової броні з 2 іншакими ковачськими мінтами. Фух. Вартує видав йти думі. Де я? Ага, я в силовий 7. Що мені буде скорше? Дійти до робітного і привестися штреков? Видавай, ну. А ні, то вже ніч зараз. Мені треба буде переспати ще по пути до робітного. Так, здоров'я, зайшов на пару минут. Здорово, Іване. Ники, що знайшов? За перше, я знайшов сакури. За друге, де є? Я знайшов ковачську мінту. За третє, я знайшов ще одну ковачську мінту у затопленому корабльові. Та й у тому затопленому корабльові утопився був і я. Та можу поїсти лише но. Успішний успіх. Низько тільки повно всякого стало, що словами не передати. А взагалі ми низько, може знаєш, збираємо нашому цімброві общому, ти го теж знаєш. У нього маленько показив мотор на фронті. Каже, ось постріляли його. Там фотькусь відео видав. Та уже ми низько забрали, дай Боже, 9777 гривнів. Та дораз, як стрім кінчиться, та будемо заганяти. Ай! Ну, якого не чекав. Так, видав, ляжемо тут переспати. А, я вже лишив той гет. Я їх ослободив. Я шиковний. Я думаю, всього раз доста. Так, робітної тут має бути, ні? Айно. Тут руненько мають бути мої виходні ворота. Класно ж, нараз 2 ковачські мінти, а не лише на. Ей, робітное. Обгорожене, фортифіковане село. Сяких тут немного. Сяких тут дуже немного у світовому. О, Никита, все що там таке, все що? Такое, все що таке? Кампець там у вас тусовка. Що ви там чините, хлопці? Не хочете витить маленько
просто качает, пау, бич, мазафака, струхе, пак. Заокруглими. Так, момент. Там нам Микула заокруглив. О, добрі. Що там, що, де, як? Пак. Кочает 223. Готово, щоб було 10 тисяч такої? Серйозно? Та то виходить. Ож. Обновився текст. Та що, назбирались ми 10 тисяч? Ні в року. Ні в року. І цьому ще довержу своїх та звержу Майкові. Та буде порядок. Пак будемо чекати фотки відремонтованого мотора, ні? Як ви тут, люди добрі? Нормально? Хижа одного порядного газди. А ну, що тут у нас? Добрий день. Добрий день. Як у вас тут робота йде? Нормально? Як се маєте? Потихеньку? Добрий. Що у вас тут доброго є? Ніч. А у вас? Йой, такий ніч? Я в тебе точно щось купував. Обманюєш людей. Я в тебе 100% щось купував. Ну добре, веземося думі. Це був кампець. Ми низько тільки всього вчинили. Ми і сакуру знайшли, і і билися з тими водяними крабіками, паскудотами. Та що за біда? Ну, я йду вперед. Так, клинцевий, пішлися. Добре, все. Дякуємо, Миколібовець. Дякуємо за заокруглення. Або направду. Низькось ми дуже много всього прийшли. Ну, за перше, була і екскурсія по моєму газдюствові, і в затопленому корабльові ми були, і закопаний скарб знайшли ми, бо знайшли ми там карту корабльові. Та з тою карту знайшли ми закопаний скарб. Билися з тими сокотачами, знайшли ми призмарін. Попробуємо з того призмаріна щось крутое вчинити. О, я можу лампош із призмаріна того вчинити. Та й тепер кампець, 2 інші ковачські мінти знайшлись ми за один день. Це дуже серйозно. Це один з найпродуктивних стрімів, який у мене колись був. А чи у перший раз за довгий час... А це що таке? Ага. Йой. Думав, що там у мене за лінія така. Опа, всякої. У перший раз за довгий час стрімимо нову панонію зась. Дуже ми відійшли від цього світа. Требася буде вертати, ще будемо путювати, буде у нас все файно. Тепер, ану, де будемо садити сакуру? А чий упалиме її над тим? Раз, ану, Никите, як? Ви сте розуміли, як я бавлю. Все мені тут допомагає бавити, видите? Лежить у нього на руці. Так. А чий сесю азалію ми притнемо гет, а замість неї посадимо то-то. Сесю азалію притнемо гет, а замість неї посадимо то-то, сакуру.
Та й гінде горі теж. В смислі? А, фух. Еся, напудив, на мене вже рейд іде. А то у мене у тюрмі люди. Так, туйка є на. Туди гінде ще йому можеш покласти. Ацяк. Ну та єну. Тут десь ми сестяли. Мені дуже люблять, як я сесі путика вчинив. Бо що вони такі дуже. У них много всього. Або така й була задумка. Як туди, так туди єднакий путик. Все тут не мало бути. Я садив сесі азалії якраз, бо в мене не було ніякої сакури. Ага, добре, туди сяк. Та й азалії ще можеш пак десь посадити. Або сакури паранні. Так, туди може єну десь ту іще. Туди тхижі. О, там де пчоли. Воно пчолам буде парувати. У них і без того не... А, треба було... Йой, що забув. Там ще суть такі косички. У тому біомі, де сакури, там ще по землі суть такі косички, я їх не забрав. Угу. То мені тудися треба буде туди вертати. Тут я посажу сакуру. Та й де ще можеш посадити? Тут поприхижу туди видав єдну. А цяк такой. Ти ще єдну може всього бока. Не вдарила нам ще блискавиця, та гись ми хотіли. Ну, туйка буде файно. Ну, як там мої рибки? Нікіта, в мене тут вже риби суд. Я си рибу вже завів. Борбало. Тут все стандартно. Нічого інтересного. Все ще десь треба посадити. Всяк нормально. Так, треба відкласти ковачські мінти. Їх пак треба буде накопірувати, та й можеш буде собі вчинити вже паранну таку діамантову броню. Он не віриться, в мене ще ніде не було діамантової броні, я той фуртусів желізний вхожу. Вже довгий час. Або тепер я вже читав, побили, та мусай буде. Мусай буде собі щось таке придумати. Так. Ковачська мінта берег та й ковачська мінта щілбак. В мене вже дві. Я навіть не знав, як вони визирали. Це буде дуже інтересно подихати. Так. Це туйка. Зловіща фана. Призмарін. Де говгали би класти? Ну, вже в ній є серце моря. Значить, треба си много того призмаріна навнадіти десь. Убим си вчинив то-то. Так, треба йти
Треба йти нам обновити. Так, чекайте, треба погаздувати. Все забрати. Так, де тут? Треба нам обновити наші цілі. Щося діє. Айно. Так. Значить, ми дотепер не знайшли джунглі, недерові дерева, забити гасти, це все не є. Удбити рейдерів, це все не є. Покласти серце моря у Борбалі, і сем лиш записав. Айбо, що нам ще не похобити? Це як це називати? Так. Учинити 2 комплект діамантової броні із мінтами. І це буде достойна ціль. Це буде достойна ціль на будучність. Но. І джунглу і дерева у мене ще в спискові. Ну, знайти джунглі. Знайти джунглі. Так, це я вже 3 села знайшов. Мені треба буде... Даже не так. Так, 25. Написати селам історію. 3. Бо раз у мене лише 3 села знайдені. І які ще цілі туйси можна написати добрі? Та й видав раз доста. Будемося туди видав на низько сохраняти. Йой, щось у мене маленько підвисло. Сакура виросла. Ура! Які така паранна. Туйка у мене де пчоли, де косиці, то воно якраз файно. Ну. Сяк, паради. Ну, та будемося туди на низько сохраняти. Файно було, дуже енергічно. Саме головне, зобрались ми всі 10 тисяч, які ми хотіли зобрати. Зажену Тодора з Майкови. Вам на Телеграм, на Твіттер звержу скрін. Ваші гроші не пішли у неплановані міста, а лише туди, де треба. Ну, та й будемо оголоситися далі, коли у нас будуть стріми. Було б пак файно покласти ще общий тікер. Получити кількося зобрало на потребу війська за швидкі стріми. Ага, я тебе порозумів. Сякое я можу зробити. Це я можу зробити, бо ми збирали двічі, я так пам'ятаю. І один раз на планшет. Теж ми 10 тисяч збирали. Якраз теж 7 майковий. А перед тим збирались ми 5 тисяч. Мені ся видить. Це щось таке. Треба поникати. Айно, поникав. Добре. Та що, раз. Усім дякую. Майтеся. Все. Щасливо.